В минулому році у нас оформило субсидії 450 тисяч українських родин. В цьому році кожен третій українець вже отримує субсидії від держави: субсидії на покриття вартості житлово-комунальних послуг. І таких є 3,8 мільйона українських родин. Ми повинні зробити Україну протягом десяти років. Повністю енергонезалежною державою. Ми повинні позбутися газової залежності від Російської Федерації. І саме тому ми проводимо реформи в енергетичному секторі, як і в тарифоутворенні, так і в запровадженні широкої програми субсидій, так і ми розгорнули програму енергоефективності, так звані теплі кредити. Теплі кредити, частина з яких компенсовується за рахунок коштів державного бюджету. Якщо ви берете кредит або на котел, або на утеплення будинку, або на нові вікна, то держава компенсовує від 20 до 60% такого кредиту. І ми вже про це з вами раніше говорили. Так от зараз я вам скажу цифри. Загалом видано кредитів більше, ніж на 800 мільйонів гривень. 60 тисяч українських родин вже зараз поміняли котли, утеплили квартири, замінили вікна і зробили все для того. Щоб платити менше по рахунку і використовувати менше газу. І ми далі будемо продовжувати цю програму.